Телеканал КРТ представляє. Вітаю, це практично правове шоу «Прецедент» на КРТ. І я її ведуча Діна Бернацька. Вони мали стати фортецею затишку комфорту для щасливих власників та перетворились на залізобетонних монстрів. Довгобудови та недобудови – сучасна пастка для українців? Як вберегтися від купівлі квартири у проблемному будинку? Дивіться та дізнавайтеся разом із нами. Зі мною у студії адвокат Дмитро Йовдій. Вітаю вас, Дмитро. Добрий день. Дмитро Йовдій – адвокат, голова громадської організації «Антирейдерський центр», експерт в майнових спорах. Отже, сьогодні в програмі. Вони приваблюють дешевими квадратними метрами. Обіцяють комфортне життя у новенькому будинку. Показували всі документи. Тобто все було офіційно пропечатано. Ні в чому було придратися. Забирають гроші, а самі вмивають руки. Да, застройщик збіжав, реально, оставив все як було. От арматура живіє. Ну і тут я почала розуміти, що нас кинули в усіх сенсах. Будівельні аферисти та проблемні добробути. Як не стати жертвою шахраїв? Одна з найгучніших будівельних афер останнього часу пов'язана з ім'ям Анатолія Войцехівського. У минулому році суд арештував 14 об'єктів, до яких має відношення бізнесмен. Загалом у компаній, пов'язаних з Войцехівським, придбали житло близько 15 тисяч сімей. Інвестори 42 будинків до цих пір вирішують проблеми з водопостачанням та електрикою. Чи навіть вимушені добудувати житло самотужки. Як от інвестори житлового комплексу «Совські ставки». Їм обіцяли комфортне житло поруч із парковою зоною. Але замість ось такої краси вони отримали ось це. На красиві обіцянки забудовника «Совських ставків» купилися понад 500 інвесторів. З 4 секцій повністю зведена лише одна. І та не до кінця. Готовий лише фасад, каже інвестор Анатолій Зарванський. Там утеплення, утеплення, тут окна стоять, там окон взагалі нету. Щоб люди прийшли, бачили і купували. А ззаду там ні вікна, нічого. А тут вікна, бачите, добудували нібито все. Це підхід забудовника. Побільше збудувати, щоб люди прийшли, а потім втікти. Через такі недоробки мешканці будинку ледь пережили навіть таку теплу зиму. Яну Чурбей не рятують навіть додаткові обігрівачі. Каже, вже звикла спати у теплому одязі. У кімнаті безпосередньо 16 градусів. Це з тим, що батарея розрахована плюс 6 метрів квадратних ще в плюс. Тильна сторона не утеплена повністю. Навіть за свій кошт, якщо трошки там я і змогла якось утеплити, все-таки замовити. Але так як вся сторона не утеплена, зверху немає у людей тепла, знизу немає, зліва, справа. Тобто звідки ж воно візьметься, якщо у сусідів холодно. Це добре, що така зима тепла. Ну я не представляю, яка була б температура, якби зима була в мінус такий добрий. 10 навіть, 15. У такому ж становищі ще сотня мешканців четвертої секції «Совських ставків». Вони самостійно заселилися у незданий будинок після того, як забудовник зник. Усі комунікації довелося проводити своїми силами за власний кошт. Люди закупили палети, городського отоплення нету. Здесь раніше був встановлений застройщиком для котел, але він вже був цей котел, щоб він функціонував. Для функції цього котла вони закупили палети. Мешканці четвертої секції хоч і з горем пополам, але живуть у своїх квартирах. Інвестори другої та третьої із сумом спостерігають, як руйнується збудований фундамент. Видите, состояние объекта, вот это наша третья секция, 150 человек уже выкупила, да, стоит только первый этаж, все брошено, вон ржавеет арматура, ржавеет, значит, осыпает ржавчина, становится тоньше прутья, падает прочность здания. Когда застройщик сбежал, реально, оставил все как было. От арматура ржавеет, там котли стоять, какие-то оборудования строительные стоять, все брошено. Нам пришлось уже інвестора самим сюди прийти, это не, как бы, свої сили забрати, купили пленку, закрили пленку це оборудование, тому що оборудование дорогостоюче. Це Володимир, інвестор першої секції. Каже, що коли прийшов купувати квартиру, сумнівів, що збудують, не було. У 2018 году я прийшов сюди, в отдел продаж, і от мені демонструють ці всі квартири. Мені не цікавило. Однокомнатная квартира. Вот можем пройти сюда. Как говорится, так она должна была и выглядеть. Тут у них все так разрисовано, интересно. Вот, в принципе, ну,
как для покупателя, мне это было очень интересно, я сразу заинтересовался. Плюс вот интересный вид. Цена здесь была, скажем так, чуть-чуть ниже среднего. Но при том, что сам дом очень долго, это долгострой, я думаю, цена это не была ниже, чем должна была быть. Напротив нас, там немножко чуть-чуть на пару тысяч была цена выше. То есть сказать, что я пришел сюда для этого и за копейки купил это, нет. Повірила забудовнику і Тетяна Коваленко. Це була просто іронія долі, тому що рівно от сьогодні я заплатила гроші, а завтра я прокидаюся вранці, і перші новини, які я бачу, про те, що пана Вицехівського арештували. Після цього я сідаю в інтернет, починаю читати дуже багато різних інформацій. Я в шоці, в мене шок, тому що виявляється, що саме цю саме наш будинок, совсі ставки поєднують з його прізвищем. Будівництво було дуже в'яле, було дуже повільним, але воно ніколи не пропинялося. Принаймні тут, у відділі продажі, ось можна подивитися, завжди сиділи люди і давали відповідь на телефонні дзвінки, якщо інвестори телефонували. Але у серпні 2019 року, вже як півроку пройшло, я почала телефонувати. Мені було цікаво, що ж відбувається з моєю квартирою, на якому все етапі. Мені стало тривожно, тому що на мої багаточисельні телефонні дзвінки ніхто не відповідав, я вирішила, так як це була відпустка, приїхати сюди подивитися. Що я побачила? Діодна реклама досі висить, квартири продаються, квартири є, купуйте. Двері відділу продажу, те, що ми бачимо, були закриті. Тут прямо посередині валявся вазон із землею, нікого не було, двері були закриті, екрани ще стояли, зараз їх тут немає. Ну і тут я почала розуміти, що нас кинули. Кинули усяке в усіх сенсах. Ось така картина. Будинок мрій поруч із парковою зоною став для цих людей справжнім покаранням. Як покласти край будівельним поневірянням? Давайте розглянемо кожну секцію окремо. Ті люди, які самотужки провели собі всі комунікації, уклали договори на постачання води та електроенергії. Інвестори четвертої секції. Пане Дмитре, наскільки правомірними були їхні дії? В першу чергу потрібно сказати про те, що ці люди пішли на вимушений крок. Вони опинилися в складній ситуації, опинилися через багато факторів і обставин, які зумовлені, по-перше, не зовсім адекватною поведінкою органів державної влади і місцевої влади. І, по-друге, звичайно, будівельною аферою, яку пан Войцехівський прокрутив і, по суті, кинув цих людей на призволяще. Зараз, на сьогоднішній момент, немає ні дозвольної документації, ні земельної ділянки, ні взагалі плану перспективного, як цим людям рухатися далі, щоб вести цей будинок в експлуатацію. А допоки будинок наведений в експлуатацію, усі такі дії, як підключення до електроенергії, до водопостачання, вони, по суті, є, скажімо так, напівзаконним тимчасовим механізмом вирішення побутових проблем. Тому що в четвертій секції, наприклад, у цьому комплексі, про який ми говоримо, на сьогоднішній день живуть, проживають люди. Вони вже зробили ремонти, ця секція, по-моєму, більше, ніж на третину вже заселена. І, звичайно, що цим людям потрібно користуватися комунальними послугами, в них іншого виходу немає. Тому я, як юрист, як людина, яка, по суті, розуміє ступінь тих проблем, які повинні переживати ці люди, розумію, що в них просто не було іншого виходу. Але, на жаль, потрібно сказати про те, що ось такі механізми призвели до того, що люди зобов'язані переплачувати в рази за ті комунальні послуги, які вони отримують, ніж порівняно з іншими тарифами, які сплачують інші містяни. Там, насправді, комунальна платіжка взимку може складати 7-8 тисяч гривень, що на сьогоднішній день є просто неповірним великим тягарем для окремих сімей, які там проживають. На жаль. Пане Дмитре, а як повинні діяти інвестори, коли будинок не зданий в експлуатацію? Як зробити так, щоб заселитися туди законно? На сьогоднішній момент не так багато є механізмів юридичних, які це можуть врегульовувати. Так, насправді, в першу чергу цим людям необхідно в той чи інший спосіб домагатися оформлення земельної ділянки за структурою, яка, по суті, і буде введена в експлуатацію цей об'єкт. На сьогоднішній момент земельна ділянка перебуває в оренді в забудовника, яка там фірма афілійована з Войцехівським. Менеджменту тої фірми немає, діалогу немає, але так чи інакше з незрозумілих причин орендна плата від імені тої фірми продовжує сплачуватися на користь Київської міської ради. І тому договір оренди є чинним. А людям для того, щоб взагалі мати можливість в подальшому впливати на ті процеси і добудувати взагалі, потрібно переоформити на себе земельну ділянку. Це можна зробити. Тобто на якій зараз стадії? Як ми бачимо, інвестори четвертої секції, вони заселилися самовільно.
правильно, до будинку. Які наслідки зараз для них? Самовільно це слово, мабуть, не зовсім коректне, оскільки все-таки ці люди є інвесторами, вони проплатили свої квадратні метри, і вони мають право знаходитись там як інвестори. Але будинок не зданий в експлуатацію. Будинок не зданий в експлуатацію, але для того, щоб його здати в експлуатацію, потрібно поновити всю дозвільну документацію, тому що вся дозвільна документація, яка була видана на фірму-забудовника, вона на сьогоднішній день анульована. І для того, щоб взагалі відновити будівництво і ввести будинок в експлуатацію, потрібно отримати цю дозвільну документацію у встановленому законом порядку. А для того, щоб отримати ту документацію, потрібно обов'язково бути землекористувачем, тобто легалізувати земельну ділянку за тим забудовником, який і повинен це добудовувати. Тобто, по суті, мова зараз йде про те, що люди повинні об'єднатися. Зараз, наскільки мені відомо, там є громадська організація інвесторів, є плани щодо створення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Потрібно об'єднатися, по суті, в юридичну, скажімо так, в юридичний суб'єкт господарювання, який буде клопотати перед Київською міською радою про видачу в оренду земельної ділянки, про розірвання договору з діючим забудовником, фіктивним вже, наскільки ми розуміємо, і переоформлення права на себе, і отримання на цю структуру дозвільної документації. Ось таким алгоритмом ці люди повинні діяти, і, наскільки мені відомо, окремі спроби, ініціативи в тому напрямку здійснюються. А, пане Дмитре, ось ті люди, які вже живуть в четвертій секції, вони користуються певними комунальними послугами. Але це не до кінця закону. Які юридичні наслідки для них можуть бути? Я не думаю, що там дуже великі ризики саме для них. Ось про це повинні все-таки в першу чергу думати надавачі цих комунальних послуг, які укладають такі договори. А люди, по суті, які користуються і оплачують дані послуги на підставі укладених договорів, вони взагалі не повинні нести відповідальність за те, що, можливо, така форма взаємовідносин не до кінця, скажімо так, врегульована законодавством. Більше того, я навіть хотів би сказати про те, що потрібно виходити з того, що ці всі люди, вони є потерпілими, я ще раз на цьому наголошую, потерпілими від незаконних афер. І, власне, на стадії будівництва земельна ділянка була оформлена на стадії будівництва. Ніяких претензій ні в кого не було. На стадії будівництва, коли люди купували ці квартири, власне, вся дозвільна документація була у порядку. І ніяких проблем, і ніяких претензій від з боку державних органів до забудовника не було, і щодо змісту цієї документації. Проте через кілька років раптом виявилася ситуація, коли що порушена була кримінальна справа щодо самовільного захоплення земельної ділянки, незважаючи на діючий договір. Да? Раптом стало зрозуміло, що дозвільна документація не відповідає законодавству. Знову ж таки, до Войцеховського претензій ніяких немає. Він собі спокійно продовжує проживати там в будинку в Київській області, недалеко від Києва. Да? Відповідальність до чиновників попередніх, які видавали ці дозволи, які видавали дозвіл на укладення договору оренди ніякої немає, а люди залишилися ні з чим. І зараз ще при цьому ставиться питання про те, що ці люди ризикують понести якусь юридичну відповідальність, що вони комунальними послугами користуються не зовсім так, як потрібно. Це питання, на мою думку, в корні ставиться неправильно. Все-таки ці люди потерпілі, і потрібно шукати механізми, як вони можуть з цієї ситуації вийти і ввести будинок в експлуатацію. І при цьому максимально повинні сприяти як держава, так і органи місцевого самоврядування. Чого, до речі, на жаль, на сьогоднішній момент не спостерігається. Наша героїня сюжету, ми можемо побачити те, що вона сама собі утеплила з тильної сторони будинок, але вона все одно мерз. Хто взагалі має виконувати такі дії? Держава має за це відповідати, держава має спостерігати для того, щоб забудовник добудував будинок все ж таки до кінця, чи в жителів вже ось така у них самовільна діяльність може бути? На жаль, законодавство не врегульовує саме цю ситуацію, і люди, які укладають взагалі договори про інвестування на майбутнє, майбутні квартири, які вони отримують, ризикують насправді. Тому що, по суті, на сьогоднішній момент впливу інвестора на недобросовісного забудовника законодавство взагалі ніякого не передбачає. Взагалі не існує механізму, як його можна притягнути до відповідальності. Визнати право власності на квартиру недобудовану неможливо. Це і Верховний суд про це не раз наголошував на цьому. Зобов'язати його добудувати також немає можливості. Максимум, що можна через суд зробити, це зобов'язати забудовника виконати умови договору
і вести будинок в експлуатацію. Ну, це, знову ж таки, там, нормальним ефективним способом захисту, на жаль, не є. В цій ситуації, в якій опинилася людина, мені достеменно відомо, що якраз тильна сторона, вона не утеплена забудовником. Забудовник повинен був її отеплювати за ті кошти, які він залучав інвесторів. Тобто ці кошти, очевидно, використані неналежним чином, і внаслідок чого просто не закінчені будівельні роботи на цьому фасаді. Тому, звичайно, з однієї сторони, закон забороняє людям самовільно здійснювати фасад, будь-які роботи фасадні, по суті, в тому числі і утеплення. Це не можна робити. Але в цій ситуації я би став на захист цієї людини, тому що вона виходить з тої ситуації, в якій вона опинилася. Для того, щоб не мерзнути, їй потрібно утеплити будинок. Вона це може зробити лише самостійними власними силами, тому що сподіватися на те, що держава буде компенсувати на сьогоднішній момент. Сподіватися не варто. Дивитися не варто. Тепер щодо інвесторів недобудованих секцій. За законом, начебто, саме місцеві органи самоврядування мають спочатку контролювати виконання зобов'язань забудовника, вирішувати проблему, коли будинок не можуть добудувати. Але от герої нашого сюжету не можуть навіть отримати від міської влади права на землю, аби завершити будівництво. Чому закон не працює? І що треба робити в таких випадках? На сьогоднішній день існує чинний договір оренди земельної ділянки, який укладений між міською радою і забудовником, який, по суті, вже є фіктивним, зв'язку з ним немає, керівництва немає, але так чи інакше є діючий договір оренди. І для того, щоб мати можливість оформити договір оренди цим людям на якусь свою структуру, потрібно в першу чергу розірвати той договір оренди діючий, про який я зараз говорю, що також є проблематично, тому що забудовник, він так чи інакше сплачує оренду, плату за земельну ділянку, і не так-то просто його взяти і розірвати. А скільки часу триває боротьба за розірвання цього договору? Ну, насправді, вже питання це стоїть кілька років, але справа не сунулася з мертвої точки. Звичайно, потрібно розірвати договір, потрібно для цього сприяння Київської міської ради, і якщо немає нормальної можливості його розірвати в односторонньому порядку, треба договір дивитися. Потрібно це зробити в судовому порядку, як мінімум, в зв'язку з причиною. А чому до цих пір цього не робиться? Відбувалося ж об'єднання інвесторів з різних секцій. Чому вони не підходять до такого уже дієвого кроку? Тому що для того, щоб це зробити, потрібно все-таки мати певний суб'єкт господарювання, на який потрібно оформити. Це може бути або громадська організація, але в цьому випадку також є проблеми, тому що дуже сумнівним є право громадської організації отримувати земельну ділянку з метою там будівництва. Тому потрібно створити для цього, як варіант, об'єднання співвласників багатоквартирного будинку і як юридичну особу. І вже на основі цього ось ця структура повинна поклопотати перед Київською міською радою про розірвання договору оренди земельної ділянки забудовника і укладення з цією вже ОСББ договору оренди земельної ділянкою. Проте, знову ж таки, процедура реєстрації ОСББ достатньо ускладнена, вона довга у часі, і вона потребує значної консолідації тих інвесторів, які, по суті, і об'єднуються. Насправді, робота в цьому напрямі вже ведеться, але є певні проблеми, все-таки, і неузгодженості між самими людьми. Тому що, насправді, скільки людей, стільки їх думок щодо там варіантів розвитку ситуації. Окрім того, є різного характеру провокаційні сили, які все-таки намагаються в якихось своїх меркантильних інтересах посіяти розбрат між людьми і не дають їм можливості все-таки домовитись, створити ОСББ і піти шляхом таким, який, насправді, дає можливість і закінчити цю проблему позитивно. Як виявилося, це ще не всі проблеми інвесторів совських ставків. Четверта секція, яку будували жвавіше сусідніх, фактично висить над прірвою. Давайте подивимося. Когда застройщик сбежал, он до конца не делал ту функцию, не укрепил эти стены. Их нужно укрепить до конца, эти стены. Это же оползни, реальные оползни. Вода, дождь, снег, все тает, она, вот видите, там мокро все. Да, она же все. Да, поэтому же двигаться. Вот стена есть опор, как здесь сделали опорную стену, построили дом, видите, она. И та грунт тут первичный, он сюда наступает. То же самое сделать три ступени. Второй шаг и третий шаг, тогда будет нормально.
Мешканці кажуть, що, власне, четверту секцію, найбільш проблемну та аварійну від самого початку будівництва, навмисно добудували першою, аби заманити інших інвесторів. Бо якщо вже цей будинок звели, з іншими, більш безпечнішими, проблем не буде. Що робити людям? Хто має зміцнити схили, аби уся ця конструкція не поховала колись під завалами десятки мешканців? Ну, насправді, наскільки мені відомо, частково укріплювальні роботи проведені, і насправді можна укріпити так, щоб там було безпечно. Але, звичайно, ваше питання риторичне, хто це повинен робити, ну, воно і має очевидну відповідь. І лише самі мешканці можуть провести ці роботи, як і в цілому добудувати цей будинок. Тому що сподіватися на те, що це буде зроблено за державні кошти по якихось законах чи якихось програмах, насправді марно. Такого... Пане Дмитре, а за законом місцева влада не має займатися цим питанням? Ну, місцева влада не повинна займатися цим питанням, оскільки ці зобов'язання на себе взяв забудовник. І поки ці зобов'язання ще є невиконаними і вони висять в повітрі, де юре, то, звичайно, що можна теоретично з нього цього вимагати. Але наскільки нам відомо, як я вже і сказав, що ніхто вже забудовника на зв'язок не виходить, і вони, по суті, просто вмили руки, їх немає. Тому, в кінці кінців, самим вже людям доведеться це добудовувати. Сподіватися на місцеву владу тут точно не доводиться, повірте мені, якби з досвіду. Ніхто ніколи таких прецедентів просто не існує на сьогоднішній день. Тобто люди вклали кошти в квартиру, люди роблять самі собі ремонт, люди утеплюють з тильної сторони собі квартири, і люди ще мають вкладати кошти для того, щоб оці суви не сувалися. Ну, виходить так. На жаль, ця частина є, по суті, частиною домоволодіння, якби, і лише, по суті, те, що мав робити забудовник, все це повинні зараз робити люди. Да, людям, особливо, якщо ми говоримо про четверту секцію, будинок там значною мірою побудований, і не так багато лишилося щодо будівництва самого будинку і, відповідно, укріплювальних робіт. Тому, власне, з раціональної точки зору, людям більш вигідно просто знайти ресурс, акумулювати його і все-таки закінчити ці роботи, в тому числі щодо укріплення, і жити вже в нормальному будинку, ніж просто, щоб воно було в такому стані, якому є, напіваварійному, там, напівнепридатному для життя, і це невідомо, скільки років ще може просто протривати. Це є просто нелогічно і невигідно. Зрозуміло. А минулої осені Міністерство громад і територій розробило проект закону про захист прав фізичних осіб-вкладників у будівництво багатоквартирних житлових будинків. Що пропонує документ, які проблеми вирішує і чи дійсно захистить від усіх ризиків? Ну, я можу сказати, що цей законопроект, він насправді є мертвонародженим, ніякої перспективи його прийняття найближчим часом немає. Тобто він далі міністерства, він далі не дійшов просто, він навіть до Кабміну не потрапив, тому що просто, ну, не знаю, з яких причин це відбулося, можливо, просто руки в держави не дійшли саме на цьому акцент зробити. Можливо, там, ну, різні могли бути причини, але, знову ж таки, аналізуючи текст законопроекту, я можу сказати, що там були передбачені, намагалися передбачити механізми фінансування ось цих недобудів. Але, знову ж таки, якщо врахувати ті десятки тисяч недобудів, які, по суті, на сьогоднішній день існують в такому стані, якому вони є, то ось цей механізм, які були вкладені в цей закон, і ці засоби фінансування, вони навіть там кілька відсотків від цього об'єму не покривають. Тому, власне, сподіватися на те, що цей закон врегулює якусь проблему, ну, на сьогоднішній день марто. На мою думку, це просто був абсолютно популістичний крок, спрямований на покращення рейтингу, для того, щоб показати людям, що начебто держава дбає про обманутих інвесторів. Але на цей закон не варто сподіватися. А що потрібно створити? Який законодавчий акт, який закон, законопроект для того, щоб врегулювати питання з новобудовами, з тими проблемами, з якими стикаються старі, коли будинки не добудовуються? Потрібно зробити три основні речі. Як мінімум, перше – це спростити механізм переоформлення земельної ділянки на інвесторів у випадку того, якщо там забудовник не виконує свої зобов'язання, банкрутує, просто пропадає зі зв'язку, це по-перше. По-друге, потрібно в першу чергу також передбачити реєстр майнових прав на державному рівні, єдиний і доступний для всіх публічний реєстр, тому що, власне, дуже багато існує таких ситуацій, коли відбуваються подвійні продажі, перепродажі, коли просто
відбуваються продажі неіснуючих квадратних метрів, і люди просто залишаються ні з чим покупці, вони просто залишаються з договорами, які нічого не варті, і потім не можуть довести свої права, тому що не існує реєстру майнових прав, невідомо, що обліковується, невідомо, що будується, і невідомо, власне, і немає можливості переконатися, коли інвестор купує квадратні метри майбутні, він не має можливості переконатися, чи взагалі ці квадратні метри закладені у проекти будівництва, і чи вони взагалі будуть збудовані у насованому вигляді. Тому обов'язково потрібно створити такий реєстр. І, по-третє, потрібно все-таки дати можливість реєструвати право власності на об'єкт незавершеного будівництва відразу після того, як будинок починає будуватися. Що це дає? Це дає можливість, якщо вже зареєстрований об'єкт незавершеного будівництва, це, по суті, дає можливість створювати ОСББ, це дає можливість, знову ж таки, у спрощеному порядку інвесторам отримати, стати користувачем земельної ділянки і вже самим у випадку проблем управляти процесом будівництва, знайти нового забудовника, отримати дозвільну документацію і, по суті, мати юридичні важелі впливу на процес будівництва. Ось такий закон потрібен, такий закон поки що навіть не розроблявся, ну, мабуть, його ніхто не хоче розробляти. Тому що, тому що потрібно дуже багато потратити зусиль на створення такого реєстру, потрібно багато роз'яснювальної роботи провести, а, по суті, реальних дивідендів з точки зору рейтингу це владі не дає, тому що цей закон, ну, він, з ним не можна вийти, скажімо так, на трибуну і сказати, дивіться, як ми про вас, люди, дбаємо. Да? Набагато легше створити якийсь фантомний закон, який скаже, що ми профінансуємо всі недобуди, і якому просто будуть аплодувати люди, не розуміючи, що це просто абсолютно є невиконуваним, ніж просто пропрацювати нормальний механізм, який убезпечить від подібних афер у майбутньому. А в цих ситуаціях, які вже є в діючому законодавчому полі, можна діяти лише ось такими методами, які ми сьогодні обговорюємо. Самотужки, самоініціативою, узгодженою роботою, там переоформляти землю у так чи інакший спосіб, укладати напівфіктивні договори з надавачами комунальних послуг і просто намагатися своїми силами, сподіваючись лише на себе, добудовувати і якби жити в нормальних квартирах. Україні близько 10 тисяч житлових об'єктів, здачу яких затримали більш ніж на рік. Майже в третині цих проблемних довгобудів продовжують продавати квартири. Які документи потенційні вкладники мають перевіряти, щоб не занести гроші у будівельну піраміду, залишившись без даху над головою? Та на що взагалі потрібно звертати увагу? Ну, за іронією долі, дійсно, от в цих будовах Войцеховського, у всіх комплексах, от коли вже про проблеми стало відомо, вже абсолютно вже були відкриті всі кримінальні провадження, вже були накладені арешти, вже зупинилося будівництво, але з якимось, не знаю, магічним способом квартири продовжували продаватися у цих об'єктах. Тобто раз квартири продавалися, значить існують люди, які, незважаючи на цю всю інформацію, яка існувала, продовжували купувати. Тобто вони, звичайно, що реагували на низьку ціну квадратного метра, вони реагували на гарну рекламу, на взагалі на гарний вигляд з вікна, на гарний вигляд з вікна, на шикарний відділ у продажу, на взагалі ораторські здібності менеджерів з продажу. Вони реагували на все, тільки не орієнтували на свій здоровий глузд, який просто мав би сказати триматися подалі від цієї афери. Да, я можу ще зрозуміти інвесторів четвертої секції, які купували тоді, коли начебто по документах все було в порядку. І, ну, і начебто, коли перша секція була уже забудована частково, так? Да, і з документами було все в порядку. Але коли вже відкрилася вся ця інформація, продовжувати знову ж таки купувати, це, ну, м'яко кажучи, дуже нерозумно і безрозсудно. А для того, щоб убезпечитися взагалі від шахрайства, на 100% не можна, маючи залізобетонну юридичну впевненість, що на сьогоднішній момент все нормально. Але все одно, для того, щоб хоч якось мінімізувати ризики, потрібно, звичайно, перевірити договір оренди земельної ділянки на предмет його відповідності, що будівництво на ній відбувається відповідно до цільового призначення. Угу. Перевірити кадастровий номер земельної ділянки і чи цей кадастровий номер співпадає з тими межами, на яких розташований чи планується розташувати об'єкт будівництва. Звичайно, якщо потрібно перевірити дозвільну документацію, чи вона наявна, і що по цій дозвільній документації повинно бути збудовано. Чи це повинен бути збудований 9-поверховий будинок, чи 20-поверховий будинок, а можливо навіть і торговий центр. І такі випадки бували в історії України. Це потрібно все перевіряти. І це насправді не так складно. Для того не потрібно якихось спеціальних знань. Тому що всі ці дані
уже на сьогоднішній день є в відкритому доступі в інтернеті. Якщо кожен навіть... з ними буквально може ознайомитися. І навіть якщо людина не знає тих термінів, які там є, то можна звернутися до юриста, який роз'яснить все те, що там написано. І, до речі, вибачте, будь ласка. І, до речі, якщо будинок вже близький до водоексплуатації, якщо він вже побудований, то потрібно все-таки ще проаналізувати діяльність цього забудовника, такий неформальний повністю аналіз. Повністю перевірити все. Да, не тільки з точки зору там юридичної, а, наприклад, проаналізувати реєстр судових рішень, які також є в відкритому доступі. Чи але люди якісь... про це не знають. Більшості громадян України про це не знають. Ну, потрібно не знають, знати, да. Можна перевірити реєстр судових рішень, це просто шляхом... простий алгоритм, ввести в графу відповідну компанію забудовника, і там буде видно всі судові провадження, які, стороною яких є ця компанія. І можна багато чого там зрозуміти, наприклад, чи виконує ця компанія зобов'язання, чи є в неї якісь заборгованості перед підрядниками, чи, можливо, в неї є заборгованості перед державою щодо податків, там, різних платежів. Це також багато про що говорить, і говорить про добросовність з цієї компанії. З цього також пане Дмитре, коли зробити. Люди вкладали кошти в першу секцію, вони це перевіряли? Чи вони це абсолютно цього не перевіряли? От з вашого досвіду, так як ви ведете цю справу, взагалі, як це? Вони навіть не мали туди доступу, чи вони навіть не думали про те, що можна ось подивитися і перевірити це все? Тому що, в принципі, з ім'ям Войцехівський було пов'язано дуже багато таких афер саме в сфері новобудов. Я переконаний в тому, що ці люди просто були засліплені низькою ціною продажу, і їм просто було, скажімо так, в них не було бажання підходити до ситуації конструктивно і прагматично. Вже на той момент, коли продавалися квартири першої секції, скандал вже був очевидно. Вже було очевидно, що ця компанія пов'язана з Войцехівським. Вже відбулося тоді затримання Войцехівського, тому що певний час він перебував під вартою. Уже відбувалися, вже були арешти, але все одно ці люди купували. Тому я думаю, що вони просто не мали бажання аналізувати юридичну ситуацію, а просто хотіли дешевих квадратних метрів. На жаль. Отже, увага! Три основні критерії перевірки надійності забудовника. Перш ніж вкласти гроші у будівництво житла, обов'язково перевіряйте. Документи на земельну ділянку, кадастровий номер, яке цільове призначення землі і хто її власник. Чи не закінчується термін оренди раніше завершення будівництва? Дозвіл на будівництво від Державної архітектурно-будівельної інспекції України. Слід переконатися, що забудовник має право будувати саме багатоповерхівки на цій ділянці. Статус учасників будівництва. Перевірка на фіктивність, наявність податкових боргів та судових позовів. Пане Дмитре, дякую вам за розмову. Сподіваюся, наші глядачі дослухаються до ваших порад. Також дякую вам за висвітлення тематики. Я сподіваюся, в інвесторів Совських Ставків все вийде, вони доведуть справу до логічного завершення, а людям бажаю бути обачними, тому що шахраїв на первинному ринку дуже багато. Навіть якщо із документами усе добре, експерти ринку радять не втрачати пильності. Варто навідуватися на будівництво щомісяця, аби бачити, як швидко просувається будівництво. І навіть час від часу спілкуватися з робочими на будмайданчику під час обідньої перерви. Запитайте їх, чи немає затримок із зарплати, бо це теж показник платоспроможності фірм-забудовника. Це практично правове шоу «Прецедент на КРТ». І головна наша мета не тільки інформувати, а й надавати допомогу. Якщо ви постраждали через беззаконня і не знаєте, де шукати справедливості, звертайтесь до нас. Ми розповімо вашу історію, а кваліфіковані юристи проведуть індивідуальну консультацію телефоном. Пишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своїх екранах. Це була програма «Прецедент» з Діною Бернацькою. Зустрінемося.